У межах благодійного туру рок-гурт «Козак Сістем» виступили у Мукачівському палаці культури та мистецтв. Після 3 місяців розлуки гурт вирішив дати благодійний концерт у Львові, щоб підтримати людей, які змушені були покинути свої домівки через війну. Ми вирішили все-таки зіграти один благодійний концерт у Львові, для того, щоб підтримати саме тих людей, які виїхали з окупованих міст сюди, на Західну Україну, де безпечно. Мукачево – 6-те місто, куди «Козак Сістем» приїхали з туром. До того вони виступали в Івано-Франківську. Наступний концерт відбудеться в Ужгороді. Ми приїхали сьогодні вже 6-те місто. Перед тим був Луцьк, був Тернопіль, була Вінниця, був Івано-Франківськ. Сьогодні Мукачево, завтра буде Ужгород. Пожертви збирали у скриньку, яка стояла просто на сцені. Усі бажаючі могли підійти та кинути в неї свій внесок. Перед вами стоїть оця скринька. Це символічна скринька. Я розумію, що багато не вдасться зібрати, але навіть 1 гривня, навіть 10 гривень – це частина вашого тепла, частина вашої емпатії. Кожен із нас, коли ділиться чимось, да, створює такий загальний український егрегор, переможний егрегор, тому що ми однозначно переможемо. Слава Україні! За словами менеджера «Козак Сістем» Юлії Парамонової, на кошти, зібрані на концертах, закуплять авто для українських військових. Ми збираємо кошти на автівки для наших військових, оскільки наш Іван, він служить в поліції, то Іван буде особисто вести, ми купимо машини, або одну, або дві, там скільки зберемо, і потім ми передамо ці автівки до хлопців на схід. Також Юлія повідомила, що друга частина туру планується на початок липня, а у серпні в планах гурту відвідати Канаду. Ми плануємо зробити другу частину туру у липні місяці, потім у нас ще у серпні буде Канада, також там плануємо зібрати, там у нас дуже крута діаспора потужна, ми хочемо зібрати ще там кошти для наших військових. А в липні ми ще плануємо оголосити, які саме міста будуть. Фанатів на концерті було вдосталь. Усі дуже чекали на початок концерту та мали великі очікування щодо виступу гурту. Які у вас очікування від сьогоднішнього концерту? Найкращі, найвищі, тому що це мій, можна сказати, кумир. Після «Океана Ельзи» це друга група, яку я слухаю постійно. Що очікуєте від сьогоднішнього концерту? Як мінімум пісні, які будуть свідчити про події зараз на Україні, а в нього їх досить багато, в принципі. І позитивних емоцій, якогось розрядження, в принципі, в даний важкий час. Тому сподіваюся, що отримую задоволення велике. «Козак Сістем» зуміли зібрати повний зал та запалити натовп, тож концерт вийшов дійсно драйвовим і вдалим.